Громадськість обласного центру вимагає заборони незаконного будівництва, говорить міський голова. Тому вивчив позитивний досвід Івано-Франківська, який можна використати у Сумах. У мене є зразок з Івано-Франківська, як вони там роблять. Вони рішенням виконкому відміняють умови, містобудівні умови обмеження. Відміняють виконкомом, якщо скарги, якщо лівнева, якщо щось якесь. А то ми, знаєте, у нас немає повноважень, тому що всі повноваження у ГАСКа. Да? От нас немає. Зараз у нас будуть повноваження, рішення міської ради. Рішення виконкому будемо відміняти містобудівні умови і обмеження. І все. І будемо впливати таким чином на забудовників. Да? При цьому мер розпорядився створити комісію з розслідувань фактів зловживань у департаменті містобудування і земельних відносин. До мене звернулися представники громади з вимогою, не з проханням, а з вимогою створити комісію щодо з'ясування деяких фактів в роботі вашого департаменту, що стосується архітектури, земельних відносин. Все стосується будівництва, видання, надання землі у оренду, власність. Міський координаційний центр з надання благодійної допомоги Збройним силам України став обласним. Хочу вам сказати, шановні колеги, що у нас наш координаційний центр міський. З нас цього тижня працює вже як обласний центр. Розроблено положення, звернулися до нас волонтери з пропозицією, щоб ми надали це приміщення, наше 4-те кабінету, для роботи обласного центру волонтерської допомоги координаційної. І сьогодні, якщо ви бачите, що вчора, позавчора, то там уже більше речей, більше різної допомоги знаходиться. Будемо шукати ще одне приміщення для надання, для складу. Сумські дорожники мають закінчити роботи по укладці бордюрів та тротуарів на вулиці Інтернаціоналістів до кінця поточного року. Про це повідомив директор «Шлях Рембуду». Інші роботи на автошляхах міста будуть проводитися наступного року. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ.